Це Іван Пайда з Ужгорода, один з учасників бойових дій на сході України, який вирішив скористатися своїм правом на отримання земельної ділянки. У 2014 році написав заяву до Ужгородської міської ради, та виявилося не все так просто. Виділила нам сесія міської ради великий масив для учасників бойових дій на вулиці Собраницькій. І попала в позицію номер 2. Як виявилось, пізніше ми не могли оформити ту земельну ділянку, бо вони ще перед тим дали якомусь товариству. І, відповідно, були якісь судові стяжби, і не можна було оформити. Друга спроба через рік. Пан Іван знайшов на кадастровій карті міста вільний наділ. Написав ще одну заяву, але земельна комісія відмовила. Згодом чоловік знайшов ще одну незайняту ділянку понад 9 гектарів на вулиці Героїв і знову направив заяву до міськради. На комісію земельну. І знову така історія. То не підходить до будівництва. Кажу, чому не підходить? Подивіться, будь ласка, там сусіди все будують, приватні будинки. Земля, відповідно, для житлового будівництва, так, як передбачено. Добре, вже підходить, але треба вже межі узгодити. Добре, так. І все якась така, знаєте, якась причина, щоб відтягнути. І так причина, щоб розуміли, вже до 2020 року. Після узгодження меж на ділу, яке не обійшлось без участі поліції, Івану Паді таки дали дозвіл на підготовку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок з подальшою передачою їх у власність. Його ділянка буде тоді, коли сесія затвердить сам проект землеустрою і учасник бойових дій оформить за собою право приватної власності, тобто зареєструє. Наразі вона ще не є його власністю, але перше рішення для розробки проекту вже надано Ужгородською міською радою. У нього можлива проблема з погодженням меж з сусідами. Ну, але депутатська комісія до цього не має нічого. Ну, ми не можемо замість нього ходити погоджувати межі і це не наша компетенція. Ужгородська міська рада виділяла колись людям землю, да? І зараз я маю ходити до тих людей, яких я взагалі ніколи не бачу, їх тут немає в природі просто, просити погодження. Кажу, є рішення Верховного суду. Якщо ти не заступаєш, ну, відповідно, приходять земельщики, відбивають межі, ти не заступаєш на чужу земельну ділянку, тобто не порушуєш межі, тобі виділяють земельну ділянку. Тобто головне, щоб ти не заступав навіть приватну власність, ну, іншої особи. І все, кажу, а шукати людей, кажу, ну, як я маю їх знайти? Вверху юридична особа Укрсоцбанк, якщо не помиляюся. Кажу, як я маю поїхати в Київ до генерального їхнього директора, сказати, будь ласка, ну, підпишіть мені межі, що я в майбутньому, ваша земельна ділянка і моя будуть, розумієте, ну, поруч. Свою позицію Іван Пайда озвучив і на засіданні комісії з вирішення земельних спорів щодо меж земельних ділянок та додержання добросусідства Ужгородської міськради. Питання розглянули і винесли позитивне рішення. Громадянин Пайда звертався за погодженням своєї ділянки, однак ми виробляли ту позицію, яка задовольнить всіх суміжних землекористувачів. Йому було запропоновано певні варіанти, він сьогодні прийшов з розробленим кінцевим варіантом, де інші погодились з такою конфігурацією. Тому ми погодили також. Так що все в порядку. Я задоволений рішенням. Бачите, коли вже другий раз залучилися засоби масової інформації, рішення позитивне. До того часу воно просто тягнулося і тягнулося вже другий рік, щоб ви бачили, самі по документах. Далі дуже все просто. Відповідно, подаю проект землеустрою і йде на сесію на друге затвердження, і після того оформляється земельна ділянка в приватну власність.